Імунізація рятує. Франківські медики нагадують, перший раунд вакцинальної кампанії проти поліоміеліту і досі триває. Він стартував у лютому і мав би завершитися на початку березня, але свої корективи внесла повномасштабна війна. Тож і досі чекають на обов'язкове щеплення дітей від 6 місяців до 6 років, які не отримали його вчасно або ж з порушенням національного календаря. У нас внутрішньо переміщуються діти, відповідно, план на зміщується, і ми всіх, яким потрібно вакцинувати, ми всіх вакцинуємо. Вакцини в нас є в поліклініці в достатній кількості, тобто на перший тур підлягає щеплення суто на поліоміеліт інактивованого введення. В нас є в достатній кількості вакцина виробник Франція, тобто її є достатньо. На другий тур мав іти вакцина жива, поліомілітна ОПВ крапельки в ротик, мала йти суто другого типу поліомілітна. Поліомієлітного штаму ми поки що на даний час її не отримали, тому що в нас ще триває перший тур. Поліомієліт, наголошують медики, може спричинити як невиліковний параліч, так і призвести до смерті. Єдиний дієвий захист від небезпечної інфекції – вакцинація. До того ж, підступна хвороба часом може протікати безсимптомно. І у час війни ризики її поширення лише зростають. Осінню 21-го року був випадок поліомліту в Україні, і в зв'язку з цим ми розпочали кампанію. Відповідно, в нас є ризик дуже великий поширення даного захворювання, тому що є безсимптомні форми поліомліту. Ми можемо не знати, що дитина хвора, а вона внутрішньо переміщується з місця на місце, і вона може розносити дане захворювання по цілій Україні. І, тобто, великий ризик є. Загалом охоплення вакцинацією проти поліоміеліту Франківську наразі становить 38-40%. Найкращий показник у категорії малюків до року. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.